Щодня їм доводиться боротися за право на повноцінне життя. Похід до лікаря, в магазин, в аптеку та навіть проста прогулянка – це справжні випробування для людей, які не бачать. Найважче в повсякденному житті нам незрячим, не тільки мені, а й багатьом незрячим – це коли ми не виходимо з квартири, не виходимо з дому. Знаєте, біла тростина – це одне. Хто може ходити з білою тростиною? А я, наприклад, не можу. Для незрячих у Тернополі функціонує служба супроводу. Спеціальні працівники, а їх поки четверо, щодня виїжджають на виклики до людей, які потребують допомоги. Кругом треба очі. Ну, і ми змушені користуватися такою послугою. Ну, взагалі незрячі люди стараються бути на проценті 80 незалежними в житті, в побуті. Да? Але все ж таки є такі речі, ну, от незамінними. От служба зайнятості якраз вона незамінена якраз в таких речах, де ми не можемо собі, на жаль, самі дати раду. І дякувати і міській раді, які виділили гроші, і людям, які працюють з нами. От ми можемо себе реалізувати і можемо реалізувати ті потреби, які в нас є теж. Світлана – одна з працівниць служби супроводу. Жінка розповіла, що працювала з незрячими ще до карантину, а потім через брак грошей служба припинила свою діяльність. Вдалося відновити роботу тільки зараз. Викликів багато, і починаючи від лікаря, повести до лікаря, в магазин, і навіть просто погуляти. Тому що люди, які, от, знаєте, можна сказати, що руками сидять в замкнутих стінах, це для них велика подія, і вони дуже, дуже радісні, кажуть, що для нас почалося нове життя. Дуже вони всі радіють, і ми надіємося, що, що ця служба буде така постійна в нас, знаєте, в місті. Звернутися до служби супроводу можна через громадську організацію «Біла тростина» рідне Тернопілля. Контактний телефон 068 426 18 14. Люди просто, розумієте, відчувають себе людьми, незалежними ні від чого, бо знають, що людина працює на роботі, вона прийде і допоможе всьому тому, що їй потрібно. Чи принести щось, купити в магазині, чи з нею піти, наприклад, в поліклініку, чи десь в лікарню, чи просто на ринок, ну, будь-куди. Скільки незрячих людей у Тернополі – невідомо. Лише громадська організація «Біла тростина» рідне Тернопілля об'єднала понад 60 людей, які не бачать.